Донецький «Шахтар» здобув перемогу над каталонською «Барселоною» у межах матчу четвертого туру групового етапу Ліги чемпіонів. Гра відбулася у Гамбурзі на стадіоні «Фольксбаркштадіон» та завершилася з рахунком 1-0 на користь гірників. Єдиний гол у матчі забив головою Данило Сійкан після навісу від Георгія Гочолошвілі наприкінці першого тайму. У моменті зі взяттям воріт українець виграв верхову боротьбу із захисниками «Блоугранас». Наприкінці другого тайму гірники подвоїли рахунок після красивого удару Невертона. Втім, у цей момент лайонесмен підняв прапорець, зафіксувавши офсайд у бразильського футболіста. На останніх хвилинах зустрічі підопічні Хаві Ернандеса тиснули на ворота гірників у надії змінити рахунок на табло, але «Шахтар» зумів втримати переможний рахунок. Перемогою над «Барселоною» в Гамбурзі «Шахтар» перервав серію із 4 поспіль поразок від каталонців. Востаннє українська команда перемагала «Блоугранас» у грудні 2008 року на стадії групового етапу Ліги чемпіонів. Після 4 зіграних матчів «Барселона» залишається на першій сходинці групи. «Шахтар» набрав 6 очок та займає 3-тє місце. Наступний матч «Шахтар» зіграє проти «АНТВРП» на 28 листопада у Гамбурзі.